Ну, ще, грубо говоря, неділі на дві міста їм точно хватить. Нулі, он. Показує нулі. Трошки ростуть, що вже і не влазять. На печку. Готові. Нулі показую. Їздив я про це загнав, бо вчора був у нас вечором, уже почався дощ. Трактори в будь-якому випадку треба вирівняти. Подони в мене там, дизбеги в мене там, вон двері дерев'яні. Наша площадочка. Так, друзячки, всім день добрий. І всім всього найкращого. Дивіться, значить, зараз у нас буде відео-вставка, де Русик із Рустамом поїхали до жінчини, до Миколаївни, строїть сарай. І от перві відео, як вони куди приїхали, як почали копати, як почали все готувати. Зараз я вставлю в це відео. І так будемо потихеньку і їхні відео вставляти у наші відео, і ви будете бачити, який процес у них. Но перед тим, як ви побачите їхню роботу, я хочу зробити з предыдущого відео по вісам. Як я почав удивлятися, що віса показують, скільки є бункеру. Ну, а мені ж, понятно, пишуть, як наче я трошки шизанутий, та що тут такого. Вони показують вагу, яка є у бункеру і так далі. Ну, і я вам об'ясню, зараз покажу це все наглядним приміром, бо я наготовив ось одні віси, другі віса, а це в нас будуть треті віса. І я вам об'ясню, чого я тоді так почав удивлятися, що вони показують существуючу вагу в бункері. І також багато хто писав, а як вони взагалі показують вагу в бункеру. Ну як, от внизу ножки, це не ножки, а тензодатчики, ну, тобто на віса. І все йде туди ж на комп'ютер, і воно показує. Ну, грубо говоря, так. І весь оцей бункер стоїть на цих тензодатчиках і за цього показує. Тут все я вам зараз покажу і розкажу. Но перед цим, бо скажуть, поросят і не показав, і нічого не розказав. Починається назрівати у нас одна проблема. Яка проблема, бачите, вони потрошку ростуть, що вже і не влазять. Ну як, ще влазять, ну зараз не знаю, неділі 2-3 і опять почнеться тіснота. А ми думаємо продавати їх в наступному місяці. Значить, дивіться, в нас зараз вже є люди, які покидали предоплату за свинок. Будуть брати свинок на свиноматок. Оці і у нас тут, ми посчитали, десь 12, 13, може 14 свинок, а то всі остальні кабанчики. І от свинок ми будемо продавати. Кому треба, дзвоніть. Номер телефона 095-89-210-38. Віка, заказуйте, проплачуйте предоплату і приїдете, заберете в наступному місяці. Чого предоплату? Того, що вже були ми перед цим, як продавали свиноматок, така ж сама тема. Людина, я буду брати, хорошо, ждемо його місяць, а за цей місяць кучу людей дзвони, хочу купити, а ми кажемо, ні, у нас вже немає, а оказується, той дзвони через місяць я брати не буду, це хорошо, як дзвони, а буває просто трубки не бере. Тому дав предоплату, желізно приїхав, забрав свою свинку і все. І нам вже ми будемо знати, що ми її продали. Тобто так буде правильно. Ну, ще, грубо говоря, неділі на дві міста їм точно хватить, може на три, а там вже почнеться бути тісненько. І так вже ванна набирається, бо їх тут багатенько, вже скоро ванна набирається, треба буде викачувати. Ну, то таке, зараз хорошо, якщо що, пригонимо тут, викачаємо, а що не докачаємо, на верхньому сараї докачаємо і повну буклишку відправимо
на слив навоза. Короче, отак. Оце тут така ситуація. Ростуть хорошо, навіть дуже хорошо, набирають оберти, все отлично. Ну, понятно, все сухо, чистенько, красивенько, все супер. Значить, дивіться, ми зараз з Вікою включаємо віса і удивилися, що воно показує ось отак. Я вже закріпив, прикрутив тут все. Ось ми зараз включили, а також віса. Я думав, воно покаже нулі. Ну, як і завжди в нас було. Покаже нулі і все. А там уже можна там заново. А воно зараз показує 1 тонну 93 кілограми. І ми удивилися, як це так, що це таке. Віса ж нам сказали без пам'яті, що пам'яті в них нема. І так далі, і тому подобне. Тобто ми як наколотили корм, надробили, намішали, все, виключили віса. Ось отак. І з розетки виключені, воно все виключено. Ось розетка їхня. І, коротше, а включаємо, а воно показує существуючий вес. Ми удивилися, бо думали, що тут вони без пам'яті. Оказується, тут пам'ять є. Тепер показую, як ви з мене смієтеся. А, що тут за кого? Понятно, що вони показують, що є. Давайте і так. Беремо продуктові. Нулі показують. Ось вони показують ноль. Я ставлю гирю. Скільки гиря? 7600. Виключаю, як у змішувачу я виключив. Все. О, тут намішано 2 тонни, і я виключив. Включаю. Що? Чого показує 0? А ну, об'ясняйте, чого воно не показує вагу, яка стоїть наверху? Не знаєте? Тому що в них нема пам'яті, називається. Так само тут, а зараз включаємо. Зараз воно покаже нулі, он. Показує нулі. Ставлю гирю. 7600. Ставлю гирю. Виключаю. А тут виключаю, і тут виключаю. Все, включаю. О, тут включив, і тут включаю. Що показує? 49. 49, ну, це воно. Не обнулилося. О, а так. Що показує зараз? Нулі, правильно? І дивіться, скільки одних і тих самих коментарів. Стас, ти що, взагалі вже шизонутий, мала дитина. Воно показує те, що на вісах. Чого зараз не показує 8 кілограм? Так само було тут, у змішувачі, як ми його купили. Так само. Ми купили перші пару неділь, воно показувало, як ми включаємо, завжди нулі. І зараз ми вже поняли, що воно перегрузилося, як його запустили, самі віса підключили, воно перезапустилося, перегрузилося щось там. І почало показувати іменно, це виходить, у них є пам'ять. У них є пам'ять. От із-за цього отак і відбувається. А тут, а да, вони вже все перегрузилися. Оце 2 неділі пройшло, чи може навіть більше, я не знаю. І що отак вже почали показувати. Скільки тут є, скільки показують. Це називається у них пам'ять. А ми навіть в Марії питали, а пам'яті немає. І чого ж ми удивилися? І навіть читали. Як заказувало це оборудовання, читали про ваги, що вони без не запам'ятовують, скільки там є. А оказується, то все показує чітко. І зараз я буду брати, воно покаже менше. Ось я вам показав наглядним приміром. Чого ж я знаю, ми ложимо щит, допустимо, важимо кабана, ложимо щит, включаємо, воно зразу показує нуль. Ми зважили і все. Так везде, і на продуктових, на всіх це нормально, як воно включаєш. Навіть з весом зверху воно показує нулі. А так
Ну, ви поняли. Значить, дивіться. Вчора ми їздили, я прицеп загнав, бо вчора був у нас вечором, уже почався дощ. Я прицеп загнав в ангар. А їздили вчора по кирпич, огнеупорний кирпич. І також перед дощом, як я казав, всі доски, все дерево піднімемо туди, щоб оставалося. І бачите, наскільки мені удобно, що я так зробив, що в мене там кормоцех, ну він теж накритий, своєобразний такий чердачок. І виходить, що всі поддони в мене там, бігбеги в мене там, вон двері дерев'яні там, всякі уголки на кришу, щоб поставалося, теж там. Доски, бруски, все там. Також мішки тряпчані ще з Совєтського Союзу. У мене, кстати, нових багато тряпчаних мішків. Не знаю навіть скільки, ну їх багато, нові взагалі в мішку. Це мені колись тестюха віддавав, так я ними і не пользуюсь. І бігбеги там лежать, потім профліст із старого сарая, де був маленький. Все там в мене зложено лежить. У мене є металочерепиця, яку я зняв, коли розбирали хлопці гараж, і ми перекрили все новим одинаковим. У мене є металочерепиця, не знаю, листів 8-9 по 5 метрів. Я думаю її продавати по 80 гривень квадратний метр БУ. Ось зараз я її покажу, я її зложив тут. Кому треба, дзвоніть. Ось я її тут всю положив. І, ну скільки вона, 5 метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Може навіть більше, 5 на... Десь на метр 25, на метр 30 ширина листа. Надо точно поміряти. А самих листів... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім листів. Кому треба, по 80 гривень продам. Це якщо нашим місцем треба. Бо я так попредлагав. Кажуть, ну ми подумаємо, перезвонимо. Ну не дзвонять, значить, наверно, не треба. А так, може, кому треба, якийсь навіс накричи, що, то я продам. Це ще тих времен, сама перва. Скільки год простояла і, бачите ж, не вигоріла, не де нічого. То є, що так. Зараз показую вам кирпич, який ми вчора купили огнеупорний, БУ. Я його сюди вигрузив. Оцей вольєрчик ми теж будемо розбирати і відсюди вбирати. Бо тут буде йти дорога. Ось, виходить шамотний кирпич, огнеупорний, ось отакий, старого образця БУ. Поїхали, купили, зачем я його брав, туди ж в кімнату, де ми робимо віки кімнату, на печку. Так що так, ну такий, не із дешевих. Коротше, друзяки, ото ми так вчора все до дождя справились, кирпич привезли, Юра з Богодухова приїжджав, ми побачили, згрузився шлакоблоком тут, забрав свої 1500 шлакоблока і 2 тонни цемента. І також ми заодно там же взяли кирпич оцей шамотний. І приїхали, вигрузили кирпич, приїхали, купили порося, вже забізяни наші знайомі забрали виводок. І повбирали всі отуди ж доски, всі бігбеги, все. Коротше, отак. Віса можна виключати, ви все поняли, що воно нічого не запам'ятовує. А то пишете мені, ну, реально, речі, які я розумію, я кажу, що я їх розумію, не повинно такого бути. Бо сказали ж без пам'яті. Та що ти, вони показують, це ж і є пам'ять, значить. А в цих бусих немає цієї пам'яті, а в цих є. І вчора я балакав з Олексієм Міщенко. Так він каже, да, вони показують, а якщо ти вже зробиш, подержиш на нулю отут довго, секунди 4-5, то все, воно обнулиться. Ілі нажмеш тару, теж обнулиться. Ну, грубо говоря, нам не треба, ми удобно чим. Ось ми сьогодні взяли, Віка каже, ну Віка ж на лінії стоїть, а я на розноски. Віка каже, осталось 100 на 100.
Я кажу, ну ми тоді ще завтра, післязавтра подаємо, скільки осталось, забираємо це все в мішки, туди, це в нас гровер, а фініш будемо тонну колотить, ну ще аж туди, з понеділка. А фініш почнеться тут, фініш буде тут, почнеться закінчувати гровер, фініш забираємо, що остається, і робимо гровер. Тобто так. Получається, ось я сьогодні, ми управились, те все, наколотили свиноматкам кормящим, ну ми свиноматкам колотимо там в кормоцеху, в бетонну мішалку, тому що в нас всі бочки повні подробленого ще з зими. І ми потихеньку його беремо, колотимо свиноматкам кормящим. Ну, зараз поробили старт в бетонній мішалці. Я як і кажу, тут, поки воно колотилося, я тут зайшов в ангар і попідмітав, бо тут розсипано було, доски ж тягали, куча цієї тирси. І кажу, таке впечатлення, як наче тільки-тільки народився на світ. Ну, от просто розгрузило, я не знаю, не 50%, не 40%, просто розгрузило, наверное, процентів 70 зайнятості нашої з цими тяганнями кормами. От ви кажете, та хватить, ти вже казав, а я ще буду 100 разів казати, тому що, да, он Віка даже каже, 90%. Просто ми вже не дробимо, не носимо, не мішаємо, не колоцькаємо, не переживаємо. Зараз іноді даже скучаєш, коли вже оцей патрубок потягаєш, щось поробиш. От серйозно. Ми робили 22-го, це виходить вже завтра 31-го, да? Ну от. 9 днів, а нам ще, та ще надовго хватить. Просто ми зарані, щоб це уберемо, нове наколотимо. Тобто, ну я кажу, один хороший підход, часа на 2, на 3, хай навіть 4 часа, ми робимо приблизно на півмісяця корма. На півмісяця корма ми робимо за 4, та хай навіть 5 часів. Ну ми ж теж, ми так не робимо. От вийшли і б'ємо там 2 тонни. Ми трошки поробили, виключили, пішли там кофе попили, щось своє зробили, опять потім. Ну то есть отак, нас нема, що ми іменно зробили і починаємо робити чисто корма. Ми навіть корма робимо з переривом, тому чисто время, скільки воно там пшеницю дробить тонну, я і так і не засікав. Я то по 10 минут, там по 20 минут, ну то есть отак. Одіваю навушники і погнав. І думаю, чого в мене раніше так воно не було, чого так, чого я раніше так не купив, чого раніше так думав, а потім сам собі. До того, що в тебе 380 не було, і ангара не було. А так появився ангар постепенно, так появився 380 зробили, і так же потім купили це оборудовання. Все воно постепенно. У мене ж бачите на канал, є ролики, де нічого не було, і купили двох поросят. І з цього все це почалось. Як я казав ще, привіт мої 10 підписчиків, помните? Хто ще з тих 10 підписчиків? І оце йде, йде, йде. Із нічого і до чого ми дойдемо. Не так, що воно там є. Я 12 років чи 15 років свинарством займаюся, дивися, а як тягав на горбу все, так і тягає. Тому якби я вирішив з самого початку і до чого дойдемо. То там є. Та він не знав, як мішати корма, так я й сам це кажу, я не знав, як мішати корма. Я все почав з нуля, я не знав, як оці проценти. Їх додати до 100 чи плюс, чи в 100% воно входить. Я цього всього не знав. А зараз вже щось знаю. Я ж кажу, у мене канал з нуля, і до чого підемо, як і всім. Ти по строїтельству, да, я по строїтельству знав, по монтажу. Оце мені ось ангар, ну що тут, тут нічого такого важкого нема. А в кормовій базі або там поросятах, цього я не знав ще 5 років назад. А зараз оце 5 років пройшло, вже щось знаю. Ну, воно не зразу. Так що отак. Так, друзяки, полялякали, попіпікали. Коротше, дивіться, що там хлопці. А я вам кажу, до скорої зустрічі. Хвости вверх, все вверх, підняв, обняв, сльоза пішла. Пока. Так, всем доброе утро. Наш первый рабочий день начинается с того, что приехал трактор и планировку участка сейчас мы сделаем. Тут вот у нас будет стоять сарай. Ну, это я там узенько показываю. Тут у нас будет стоять ангар.
10 на 12, как у Стаса. Тут будет стоять Чернигов, сарай, как в Чернигове, 20 на 5, на 150 голов свиньи. Мы контролируем. Вот наш заказчик Олег, вот наш местный разнорабочий Даня. Сейчас он распланирует нам все. Колышки, ниточка, чтобы он понимал, какой ему нужно копать котлован. Мусор на машину и вывезем. Так, показываю. Сделали черновую разметку будущего сарая. Сейчас помечаем для трактора. Отталкивались мы от этого вот забора, который должен быть. От этого забора мы отталкивались. Тачку Даня возит, папа намечает, чтоб не говорили о своей работе. Половину мы уже вырыли. Полоса осталась. Процесс идет. Потом в конце трактор заедет, основание полностью выровняет и будет готово под заливку.
молодец. Не боїться замерить руки, тому він і вирішив займатися свинями, да? Котлован у нас вже готов. Майже. Рівненько. Оператор GCB дуже професіональна людина. Я смотрел по прогнозу, но нет. У нас второй рабочий день. Дождик моросит, радуга. У нас тут котлован. Вот, все знают, мой дядя, дядя Мир. Кто безымянный? Есть там один. После трактора в любом случае надо выровнять основание, чтобы лишних кубов 10 не залить. Завтра будем встречать бетон. Так, хлопцы разгружают слакоблок. Наша площадочка готова под пленку. Через полтора часа у нас будет бетон. Пленка и сетка нам осталась. И встречаем бетон. Лес приехал.